Вітаю в ефірі програма «Депутатський звіт» і сьогодні нам звітує про свою пророблену роботу депутат Рівненської міської ради Чубай Тетяна Васильівна. Вітаю вас. Доброго дня вам, доброго дня всім рівнянам. Отож, розпочнемо з такого простенького запитання. Чому взагалі вирішили стати депутатом і як довго ви вже в політиці? Взагалі я вирішила стати депутатом в зв'язку з тим, що я маю активну позицію по життю. Що таке політика для мене? Це вплив, це те, що ти можеш зробити. І тому я рухалася до депутатського корпусу, до міської ради, щоб більше зробити для людей. Я дуже люблю людей, люблю Бога, люблю життя, і я хочу ці всі свої добрі наміри передавати в суспільство. Розкажіть взагалі про свій округ, чим ви займаєтеся, про свої пророблені роботи. Я дуже люблю свій округ. Це 17 будинків, якими Бог дав можливість опікуватися на цих 4 роки. Можна так сказати, підсумок за цей рік, це вже я бачу пророблену роботу попередніх 3 років. Ми створили понад 10 ОСББ на окрузі. Довелося де-не-де підкоректувати роботу ОСББ, де люди не до кінця обрали хорошого, якісного голову, вони переобрали. В цьому році я також приймала участь в зборах. І зараз ці будинки дуже розвиваються. Інші будинки, які не змогли створити ОСББ, вони, на жаль, їм важче. І я далі провожу багато роз'яснювальної роботи, я спілкуюся з людьми і говорю про те, що це такий єдиний зараз вихід для того, щоб кожен будинок міг розвиватися, для того, щоб приймати участь в муніципальних програмах. Тобто, коли людина відповідальна, яка живе в будинку, вона бере відповідальність на свої плечі, правління допомагає, я зі своєї сторони також, все йде на розвиток, все йде на покращення. Яка робота пророблена? Взагалі, коли я йшла в депутатський корпус, в мене була програма, згідно якої я хотіла працювати, і я кожного року стараюся всі пункти програми дотримуватися. Для мене не тільки благоустрій дворів важливий, для мене важливий і розвиток відносин з дітьми, з молоддю, з людьми похилого віку. Важливо не тільки заасфальтувати двір, а важливо і зрозуміти ще їхню проблематику. Тому постійно я проводжу такі різні свята, заходи для дітей, для молоді. Також кожного року, це, на жаль, ще так часто не виходить, але кожного року я зустрічаюся із людьми похилого віку, які також мають певні проблеми, ми з ними спілкуємося, ми маємо таке гарне свято, зустріч. А от ви, я знаю, звітуєте, так, про свою пророблену так само от роботу. От розкажіть, чи вже готовий ваш звіт, що в ньому є і, можливо, ще будуть якісь додатки? Взагалі звітую кожного року про пророблену роботу, бо дуже важко без звіту. Ти навіть багато кроків робиш, і якщо ти це не описуєш сам собі, то в кінці року ти можеш навіть і забути, скільки було звернень, чим ти був корисним для свого округу, для рівнян. І наразі в нас іде активна підготовка до звіту. Він ще не готовий за 2019 рік. Ще і рік не закінчився. А чи берете ви участь в якихось зборах? Постійно. Постійно я приходжу на всі збори, які запрошують мене по округу, і навіть з інших будинків, якщо люди мають потребу, я готова прийти, надати консультацію, допомогти, чим можу і що є в моїй компетенції. А з якими питаннями до вас звертаються рівняни? І от, можливо, якась така от є актуальна саме тема? Взагалі всі рівняни звертаються з дуже різними питаннями, від того, що допоможіть на лікування, і до того, що заасфальтуйте двір. І ця різноманітність проблем, вона навіть іноді важко без помічника, бо я сама стараюся виконувати свою роботу. От звернулися нещодавно з питанням, як поставити діток-сиріт на чергу на квартири. І довелося просто вивчити, вникнути в це питання і направити людей. Ще звертаються зараз, наприклад, у нас є проблема в школі.
От 22-га школа, вона є частково на моєму окрузі, частково це вже інший округ. Але там дуже проблемна каналізація. Каналізація і туалети. І в цьому році, якби весною було виділено з бюджету кошти на ремонт каналізації, але я особисто зіштовхнулася з такою проблемою, що ці кошти, їх виділили. Дуже довго роблять проєктанти проєкт. В кінці, вже зараз кінець року, це тільки зараз десь відбувся тендер. І це ще не кінець, ще роботи не починалися. Ще потрібно 10 днів на дозвіл з Києва. І якщо от, ну, до 31 грудня ми успіємо отримати цей дозвіл, то роботи розпочнуться. Якщо ні, то виявляється, все це перекидатись має на наступний рік. Знову потрібно в бюджет включати, виділяти кошти, щоб все-таки, ну, доробити цю каналізацію, цю туалету, ну, бо вони там в дуже аварійному стані. До мене звертаються батьки зараз, я якби спілкуюся з опікунською радою школи, і ми постійно це питання тримаємо на контролі. А чи було от у вас таке, що до вас звернулися з якоюсь проблемою, а вирішити її так і не вдалося? Знаєте, є такі проблеми, які зразу не вдається вирішити. От зараз звертається, наприклад, Льонокомбінатівська 9, там є проблемний пішохідний перехід. Вони хочуть там встановити світлофор. Я пояснюю, це за одним зверненням не вирішиться. Я їм кажу, давайте ми запросимо телебачення, розкажемо про проблему. Там дійсно він є проблемним і там треба світлофор, бо там були летальні випадки на цьому пішохідному переході. І ніби я вважаю, що всі проблеми такого характеру, їх можна вирішити, ми просто рухаємося поступовими кроками. І ну, якби зараз наразі цей світлофор він не вирішений, звернення є. І досить багато таких є проблем, з якими звертаються, вони ще не вирішені, але процес іде. Просто людям потрібно включати активність, бо я як депутат, я не можу сама все вирішити. Мені потрібна підтримка, мені потрібно, щоб не тільки від мене звучало там в сесійній залі, що от є така проблема. От зараз ще одна є проблема. Підходи до 22-ї школи, там зовсім не освітлений участок. Тисячу дітей рухається по цьому участку без освітлення. Цей проєкт, він також був виготовлений ще в 2018 році. Його вже почали робити, його частково зробили, а в 2019 році ці роботи не доробили. Люди звертаються, ми починаємо все це вивчати. Ну, зараз є вже обіцяний лист від міського голови, що в 2020 році роботи дороблять по цьому проєкту. Ну, бо ж документація є, проєкт запущений, роботи частково зроблені, там на півмільйона гривень, здається. А ще певна частина коштів треба, щоб це завершити. А проблема не вирішена. І постійно всі проблеми, вони не прості, вони складні, якщо ти хочеш щось, щоб вирішилося до кінця. От як кожен депутат, коли балотується, він щось обіцяє. От що ви обіцяли і чи дотрималися своїх обіцянок? Ну, я коли йшла по своєму окрузі, я не обіцяла людям. У мене просто була чітка програма, так як вже як казала, повторюся, була чітка програма роботи. Це робота з молоддю, робота з людьми похилого віку, благоустрій нашого округу. І ось так я рухаюся. От так, розкажіть трішки про саме про цей благоустрій. Про благоустрій. Ну, останнє, що нам, ну, такий, якби можна сказати, для мене це мега успіх. Це були автори проєктів на громадський бюджет з району. І потрібно було всі ці проєкти виграти. Ну, тобто громадський бюджет – це коли рівняни пишуть проєкти. І, відповідно, потім є 2 тижні на голосування. Люди приходять, голосують і потім згідно голосування виграють певні проєкти. Я коли вивчила цю ситуацію, що з нашого округу подали багато авторів таких проєктів, мініфутбольне поле в ЗОШ номер 22, мініфутбольне поле в ЗОШ 13, освітлення навколо ЗОШ 13, тренажерний простір. І ще останній проєкт – це був перехрестя Богоявленська-Гагаріна. І проєкт, це біля гармонії, там також необлаштована стоянка, також подали такий проєкт. Я дуже включилася до того, що я виділила тиждень часу. І я кожного дня ходила і просила людей, щоб вони проголосували. Вела роз'яснювальну роботу. Я розуміла, що без цього ніяк.
бо люди не активні, люди не включаються. І ви знаєте, ну, успіх – це коли ти виграв ці проєкти, да? Тобто це фактично перемогли автори, район. Але мені було радісно від того, що цілий тиждень я вела цю роботу роз'яснювальну, я просила, щоб люди проголосували, я пояснила, що це вони голосують для дітей, для розвитку. І ну, ці всі проєкти мають у 2020 році реалізовуватися. От розкажіть тепер про свої якісь ідеї, плани. Зараз, наразі в мене є ідея, в нас є парк на Князя Романа. Я вже давно маю цю ідею, що ну, потрібно там зробити щось дуже гарне. Це якби така центральна частинка округу, і мені хочеться, щоб там ну, був якийсь супергарний простір для молоді, для дітей, для підлітків. Можливо, навіть там якийсь невеличкий кінотеатр для людей похилого віку. Ну, і от зараз в мене на цей рік така ціль, щоб все-таки цю ділянку виділили під парк, бо я вже звертаюся декілька разів, щоб там зробили документи на цю землю, бо ти не можеш робити проєкт, якщо там немає землі. І я думаю, що в цьому році ця мрія має здійснюватися, ну, в 2020-му. Да. Я ще знаю, що от ваше подружжя, можна сказати, були ініціаторами, аби відмінити рекламу, яка була розміщена по місті, про свято Хеллоуін. От чому? Все дуже просто. Що таке реклама? От я їжджу кожного дня, я бачу кучу реклами, да, безліч реклами. От нещодавно я задумалась. Я їхала, була реклама «Макдональдс», «Лате», «Лісовий горіх». Да? На рекламі висіло «Лате», «Лісовий горіх». Я їду в Макдональдс, і ви знаєте, я купляю лате лісовий горіх. Одного дня я виїжджаю, я їду, дивлюся. Ні, це не була реклама свята, це була реклама, вибачте, суїциду. Це реально висіла людина з перерізаною шиєю, руками. Ну, я їду, я не можу зрозуміти, що це висить. Я їду по всьому місту, а воно висить скрізь. Тобто, ну, я просто зі сторони того, що... Не треба казати, вже потім почали перекручувати активісти, да це просто грім, да це от такий макіяж. Шановні, реклама – це прямий посил, що ми хочемо передати людині. Якщо я бачу рекламу кави, я їду по каву. Якщо я бачу рекламу суїциду, я їду по суїцид. Мене настільки це обурило, ну, я просто телефонувала в одну службу, в другу, в третю. Всі кажуть, ні-ні, ми не маємо відношення до цієї реклами. Шановні, кажу, ну хтось же ж її повісив. У мене навіть вже є інформація, що ці люди, які вішали цю рекламу, да, вони попередньо звертались до деяких замовників і їм відмовили. Вони сказали, ця реклама несе насилля, вона порушує законодавство, ми не будемо таке робити. Ну, я не знаю, який підприємець вішав саме цим людям, ну, хто погодився, але вже є інформація, що багато людей відмовили їм вішати. А хтось погодився і все місто обклеїли, вибачте, суїцидальними плакатами. І коли ми це рішення винесли на сесію, мене навіть обурило те, я писала пост в Фейсбук, що для мене світ перевернувся на другий день, коли полилося багато захисту на цю рекламу. Чекайте, в місті, де ми в школах вчимо, що булінг – це зло, де ми, вибачте, кожного дня отримуємо якісь інформаційні листи про те, що допоможіть онкохворим. І не просто отримуємо. Я заходжу в Приват24, я їм допомагаю, щоб дати їм надію на життя. Ми будемо захищати рекламу суїциду. Ні, мене це найбільше обурило. Знаєте, мені багато активістів писали, ну, це нічого страшного в цьому святі. Будь ласка, святкуйте вдома. Ну, на все місто. Ну, це непристойно, вибачте, святкувати смерть. Коли ми і так кожен день боремося, щоб жити. Я, до речі, знаєте, я в своєму житті, я знаю, як це, ну, не хочеться помирати. Всі люди хочуть жити, всі абсолютно. І особливо батьки хочуть, щоб їхні діти жили щасливо, щоб вони були здорові. Ніхто не хоче смерті, ніхто, всі, бо ми створені жити. І тому мене це обурило. І коли, вибачте, хтось захищав ці всі речі, для мене це було прикро. Що насправді місто, де, ви подивіться, скільки насилля зараз. Там підпалили машину, там кинули гранату, там, вибачте, ще щось трапляється. І це в нашому місті. І ми ще хочемо, ну, захищати цей суїцид. Ні, це не в моєму. І мене вона обурила, так. Тому я особисто проти такого нав'язування дітям. Діти – це інструмент, з якого можна зліпити все, що ти захочеш.
Дитину, якщо ти вчиш, що це зло, вона буде знати, що це зло. Якщо ти будеш казати, ну, це таке, знаєш, фан, між злом і добром, а середини немає, є або зло, або добро. І я вважаю, що наше місто, воно має розвиватися в добрі, в позитиві, в щасті, в любові, в тому, щоб справді наші сім'ї були міцними, щоб наші діти, ну, росли здоровими. Ну, от мене це обурило наразі. Я не знаю, ви знаєте, моїх всіх друзів, все моє оточення їх всіх обурило. Вони всі змовчали. І вони мені сказали, це, Тетяна, ми вам дякуємо, що ви виступили. От насправді, бо всіх людей це збурило, ця реклама. Кому не телефонуєш, ну, всіх збурило. Можливо, що хочете ще щось додати? Що чи хочу звернутися до... Ну, взагалі, хочу додати так. Я хочу, щоб всі ми, рівняни, молодь, молоді сім'ї, щоб ми ставали активними. Не проходьте повз, не думайте, що моя хата з краю. Потрібно жити активним життям. Особливо, я кажу завжди, ну, що ти можеш дати суспільству, да? Тобто, що ти можеш принести. Несіть добро, несіть щастя, несіть позитивні емоції один одному. І от наше місто, воно, ну, насправді, я люблю Рівне. Так, да, є прикрі речі, які мені також не подобаються, але, ви знаєте, всі ці речі, їх можна змінювати, тільки якщо вся громада, всі рівняни, ми включимося в такі процеси. І це реально. Тому я бажаю, щоб всі ставали активними. І ще хочу сказати таку фразу, що тих, хто критикує, шле на вас якийсь там негатив, обзиває вас, таких людей дуже багато чомусь. Я не знаю, чому. Мені їх шкода, але це не має вас зупиняти, рухатися вперед, робити добро і розуміти, що це треба. Я вам дякую за таку розмову. А вам, наші глядачі, нагадаю, що це була програма «Депутатський звіт», і сьогодні нам звітувала про свою роботу депутата Рівненської міської ради Чубай Тетяна Васильівна. До побачення. До побачення.